Привітики, привітики! Летимо, Дімон привіз нам меду. Летимо забирати. Думала, що не заїде до нас, не заїхав, нормально. Так що зараз заберемо мед у Дімона. Хто? Дімон? То хай виходить. Куди ти поїхав? Куди ти поїхав? Поїхав він. Куди чума поїхав? Давай, давай, вилазь, вилазь. Вилазь, вилазь. Вилазь, вилазь. Не виходиш? Не виходиш. Бля, пришибе цими дверима. Давай, бізнесмен. Ти не будеш свиней знімати. Нема свиней, тільки ти остався. Давай, я йду, будемо. Давай, показуй. Що показує? Товар свій. Все є. О, диви, все є. А то що? Мед? Картошка, солярка, мед, все. Все є. Це що, все нам? Ну да. Подиви. Подиви, ну, скільки. Ого. Ну да. Ого. Вигружай. Що вигружай? То ящик там. На що їм той ящик? А це що? Да. Бразовий сік? На вкус. Пей. Ще споїш мені чоловіка. Потім що я буду робити? Це натуральна медовуха. Медовуха? А мені чого не даєш? Жлоб! Жлобара! Що він з тобою йде робити? Ти з дому підеш, як тобі дадуть медовуху. На що їм той ящик? Занеси з ящиком, та й тоді принесе. Це ще моїм треба було б дати. Скільки? Не давай їм нічого, їсть все сам. І торгуй. І торгуй, давай такий торгуй. Торгуй. Так що в Дімона можна заказувати мед. Дуже смачний. Барабулю теж продає? Так, да. Да, барабулю теж продає. Ну, смотря кому. Ні, а хто? Хто може барабулю? Ну, хто? Хто по 6, хто по 5, хто безплатно. Я по 8 продаю. Я думав, що вона... Сортова якась? Так. Да. А? На сіньову. Здорово, ти не купив. Ну, здорово, хто йому. Я так даю мішок на груз. Сортової продав пару мішків і мішок на груз. Угу. Ну, це нормально. А чого сам їздиш? Де дружина? Дома. Тільки з роботи. Ви пішли вже школа, пішла. А вас онлайн чи очно? Ні, очно. Так, класно. Їде? Діма, пока. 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 Забирають хлопці мед. Ідіть, забирайте, хлопці, мед. Все. Що ти? Благодарим. Забирайте. Все додому. Будете солодке життя мати. Все, пока-пока. Поїхав. Пока-пока. Ідіть, забирайте. Він погнав, дощ пустився, трошки побалакали з ним, потарабанили про своє, про жіноче. От, поїхав, дякуємо Дімонові, що привіз, він порулив. Ой, бо, Геня. Та я тебе не видно, це я себе там Дімку знімаю, що він поїхав. Так що підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, кому потрібен мед, пишіть в коментарях, Дімон там побачить і... Може вам подогнати мед, і не тільки мед, казав. Так що, всім пока-пока, а ми пішли додому, бо вже пора порати. Слава Україні!